Із затонулого танкера «Делфі» продовжують виливатися нафтопродукти. Проте коли судно приберуть з пляжу, ніхто не знає. Ще 25 червня сплив черговий останній термін, коли його міг відбуксирувати власник. Тепер же танкер мають прибрати до 20 липня. В обладміністрації заявляють, відтепер це завдання адміністрації морських портів України. Керівництво ж останньої каже, що наразі не може втручатися в ситуацію. Міська влада також не має повноважень прибрати нову одеську прикрасу. Відпочивальники ж мають власну думку щодо цього. Скажіть, як вважаєте, ще довго танкер пролежить на тому місці? 20 років. А як думаєте, чому його не прибирають? Історія наша. Головотяпство. Да. І чи довго ще танкер пролежить на цьому місці? Вважаю, що да, ще довго. А чому так? Чому його не прибирають, на вашу думку? Ну, з деньгами, мабуть, зв'язано. Треба комусь добре заплатити. Як вважаєте, правильно, що цей пляж перекрили? Ні, це мій улюблений пляж. Ну, кажуть, що з танкеру нафтопродукти витікають. Як ви себе взагалі в безпеці почуваєте? Чи тут безпечно купатися, як вважаєте? Ну, мені дуже подобалась вода. Чиста, прозрачна, не видно ніякої пленки від нафтопродуктів. Да. Як ви вважаєте, правильно зробили, що перекрили отой пляж старик, який в народі називають? Ну, якщо це для екології небезпечна ситуація, якщо танкер дійсно підтоплений, то так, краще зробити, щоб людям було безпечно. Знімальна група «Репортеру» проводила опитування на сусідньому пляжі. Проте безпосередньо на тій частині «Дельфіну», де власник затонув «Делфі», також небезлюдно. Якщо не можна, але дуже хочеться, то можна. Не дивлячись на попереджувальні знаки та паркан з обох боків, на пляжі спокійно засмагають відпочивальники. Вхід перекрили із сусідніх пляжів, проте не з траси здоров'я. Рятувальники кажуть, що попереджають відпочивальників, проте люди не слухають, а силових повноважень впливу немає. Просто на пляжі люди вон лежать, а тут написано, що проход запрещен. А у вас є якісь питання к нам? Ну, к спасателям? Так ви ж говорили, вроді говорили, що будуть ганяти людей, які на пляжі. Всі питання в прес-службу спасательної станції, спасательної служби, так. Да. Ганяємо, але силу примінити не можемо. Люди ж кажуть, що засмагають на своєму улюбленому пляжі, проте не купаються, адже пам'ятають про заборону. Скажіть, тут от ніби заборонено на цей пляж приходити, чому ви вирішили сюди піти? А, тому що тут є затінок від лодочної станції, да. Ну і цей пляж наш улюблений, тут завжди небагато людей. Незважаючи на те, що заборонено приходити, ми дотримуємося прохання рятівників, не ходимо у воду, просто засмагаємо, відпочиваємо в тіні. Ну, почувати можна. Почувати. От так, як я сижу, то почувати можна. А більше – домой. Я декого чекаю тут. Ми не збираємося купатися, просто тут добра тінь, тому ми зараз прийде моя подруга і ми підемо звідси. Натомість у соцмережі все ж потрапило відео, де на світанку відпочивальники влаштували на Делфі веселу та галасну вечірку. Диско на кораблі. Тим часом екоактивіст Владислав Балінський дослідив дно та сам танкер і дійшов таких висновків. Корозія корпусу судна призвела до чисельних дір у ньому. І витік невеликої кількості мазуту може відбуватися з боку незахищеного бонами. Самі бони погано закріплені, не мають достатньої висоти, тому під час штормів їх перекидає і незначна кількість нафтопродуктів розповсюджується узбережжям у бік Аркадії. Ми вже у носа судна. От ви бачите кріплення бону. Воно дуже слабе, дуже-дуже слабе. Також активіст повідомив, що корпус судна поступово засмічується гідробіонтами, тобто різними водними організмами, і набирає властивостей штучного рифу. Нагадаємо, 22 листопада минулого року танкер «Делфі» сів на мілину в районі пляжу «Дельфін». Власник пообіцяв його забрати, привезти до ладу і надалі експлуатувати. Проте за довгі місяці танкер вже встиг перетворитися на небезпечну місцеву пам'ятку.